Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми будемо з вами говорити, трошечки вірніше, змінимо формат. І сьогодні поговоримо взагалі про таке поняття карате, тому що я через призму своїх років вже зрозумів одну річ, що карате насправді воно є одне, і це є один єдиний вид спорту. І ми сьогодні з вами поговоримо з людиною, яка в цьому виді спорту досягла чималих успіхів, з людиною, яка у Львові, в нашому місті, створила великий, якісний, класний клуб. Це в нас Сергій Мутін, заслужений тренер України і представник Кюкушинкай карате. І от перше питання до тебе, Сережа. Я думаю, ми так перейдемо без зайвих цих, тому що ми насправді довгий час дуже товаришуємо, конкуруємо, але в нас насправді здорова дуже конкуренція. Ми говоримо про те, що ми конкуруємо, скажімо так, за ринок. От. І, але від себе хочу сказати одне. Дуже якісна менеджерська робота і дуже класний розвиток, власне, Кюкушинкай карате в нашому місті. Сережа, я от перше питання. От розкажи, будь ласка, взагалі, от в загальному про свій шлях от в карате. От, я просто знаю, що ти дуже любиш цей вид спорту. От як це все в тебе було? Ну, саме до карате я пробував займатися різними видами спорту. Займався і боксом, трохи боровся. Ось, але тоді, це було кінець 80-х років, знайти якийсь певний клуб, який був на поверхні, було дуже тяжко. І саме коли я починав ще займатися, то я знав, що там було карате, мене привели по домовленості. І я пам'ятаю перший рік, що коли приходила якась інша людина, то і ми її не знали, то ми не займалися, вже не показували якусь там каратешну техніку, починали боротися, тому що це було заборонено. Потім негласно ця заборона пропала, і ми вже почали займатися кюкушинкай карате. То, що ми займалися кушинкою карате, я взнав, напевно, на другий рік занять. Ну от і от раніше, давайте розвіємо ці всі моменти, що там кюкушинкою карате, спортивне карате, олімпійське, там куча версій. Раніше було так, було одне карате, і ми реально не знали, чим ми займаємося, яким власне карате. Це потім вже, коли певні майстри почали вже якісь моменти розділяти і так далі, і вже, скажімо, будь-який вид спорту формує правила, так? Тобто, і відповідно, от ти знав, що ти займаєшся кюкушином. Мій тренер їздив на змагання в Одесу, повіз туди старших учнів, я тоді ще не був старшим учнем, десь там був в середній ланці, і він тут звідти приїхав. З яким поясом? Тренерові. Ні, ти з яким поясом? Я був тоді з білим поясом. Білим поясом. З білим поясом. А тренер з зеленим, напевно, ні? Тоді тренер синім був. Синім. Синім поясом був. Зараз важко уявити тренера, да? Це був мегапояс, і взагалі ніхто тої градації не знав. Це точно. От, а ще трошки до того, я займався в лісотехнічному інституті півроку, тоді там Саша Берєлов і Каха, ага. Васілія. Да, ну це Штакан. Так, це Штакан був, але там було таке, дуже масово, там десь під 100 людей займалося. Менший Штакан, інший був чуть-чуть. І пожорще, да, називали лісоруби. Так. Я там займався, але в мене тоді була Боткіна. От, і я випав, і вже там десь через півроку після того, як вже дозволила займатися, то я вже прийшов ближчу локацію. Хоча різницю відверто я відчув зразу, тому що там було дуже багато людей от, на лісотесі. І я десь стояв там в останньому ряді і робив, як робив. Ніхто там до тебе не підходив, ніхто там не управляв. От, просто ходили. А коли вже попав до свого першого тренера, то там була вже якась певна системність роботи. Я вже думаю, мені поправляли, мені показували, я розумів, що йде навчання. А перший тренер твій? Кульчицький Олександр Петрович. Кульчицький. Це і перший, і, напевно, останній тренер, якого я отак от особисто займався. Я займався досить довго, от, і десь вже в році... А він зараз взагалі роботує якось? Він крайне амбіціозна людина була, ага. От, і він не дуже тоді хотів співпрацювати з якимись певними міжнародними і українськими федераціями. Ага. І це зіграло погану роль, і коли прийшов вибір, з ким працювати, він вирішив, що він вже достатній майстер, щоб може працювати сам. Ага. І це, напевно, зробило якийсь певний такий негативний вплив на його розвиток. От, а ті, хто вже мріяли про якісь там результати рівня України тощо, вони мусили вибирати або залишатися з тренером, от який містечковий якийсь певний формат розвитку мав, або ти рухаєшся далі. Угу. От, і у нас виник
певний такий. У нас не було такого конфлікту, ну просто треба було зробити вибір. Олександр Петрович на свій час намагався там займатися бізнесом, поєднувати з карате, якось, ну, от в такому форматі. Я бачив, що це ми стоїмо на місці. Я почав вже тоді відвідувати різні збори, їздити на чемпіонати і просто розумів, що якщо ми будемо в тій скорлупці знаходитись, то далі розвитку не буде. І в паралельно з Олександром Король, я вже давно знав, і в 98-му році він перший вступив до лави Національної федерації кюкушинкай карате, яка проповідує напрямок шин кюкушинкай. І ми вже почали запрошувати, то що він почав запрошувати Шихана Гончаренка, і тоді вже побачив, що таке реальне карате, тому що багато речей, які він нам показував, я про то навіть не розумів. І суто другим своїм вчителем, ну, напевно, той, який мені приніс якісь якісні знання і приоткрив, що все-таки карате – це не тільки сильно бити і багато присідати, що це все ж таки тактико-технічний вид спорту, це, в принципі, Олександр Валерійович Гончаренко, який там нам пояснював і заклав основи розвитку. Тобто я можу сказати, що другий такий емоційний вчитель мій – це був Олександр Валерійович Гончаренко, який мене, ну, показав реальне карате. Ну, до недавнього часу це той, який був президентом Федерації, так? Так, це він був до минулого, позаминулого року президентом Федерації, так. Добре, а скажи мені, будь ласка, от як взагалі от ідея створення клубу «Канку», чи зразу ця організація називалась так, і взагалі от як прийшов до цієї ідеї, як от цей от процес розбудував от до такого, скажімо, формату, який був до війни, тому що зараз, ну, ми розуміємо, що зараз ми трошки всі повтрачали, так? От, і ще друге таке питання зразу вкладу в це. От це от розуміння про те, про яке я доношу багатьом людям і говорю про те, що в теперішніх реаліях це неможливо зробити, якщо людина просто тренер. Людина мусить бути тренером і мусить бути менеджером. Отже, про Канку. Я чітко розумів ще наприкінці 90-х років, що якщо ти хороший тренер і про тебе знають тільки от в тому дворі, де знаходиться твій зал, це путь в нікуди. Потрібна реклама, люди повинні отримувати інформацію, що існує такий вид спорту, що існує такий напрямок. І вже в 90-х роках я давав досить, ну, багато часу приділяв рекламі. Ну, тоді реклама була така ліповата, це у нас були листівки наклеєні на стовбах. Ну, але вас завжди було багато. Ну, реклами тої завжди було багато. Ти це розумів, що це потрібно. Так, так. Я бачу цей результат. І просто зробити оголошення, наклеїти в школі, воно би не дало б такого резонансу, дало такого результату. І ну, це, напевно, таке от моє внутрішнє ставлення до діяльності. От, чим далі ми розвивалися по чисельності, тим більше я вкладав рекламу. І, наприклад, до війни ми, ну, досить велику, я можу сказати, десь майже 30% нашого бюджету вкладали в рекламну кампанію. Тобто це соцсеті, це банера, це, ну, і... Але в основному ви інтегровані в загальноосвітні школи, правда? Так, так, так. Ну, це пов'язано, напевно, з тим, що ми колись мали певний негативний досвід, коли ми брали зали. І, як правило, для того, щоб... Ну, це карате – це динамічний спорт. І потрібні великі приміщення, тому що якщо маленькі приміщення, там дуже тяжко, ну, дітей можна тренувати, але якщо ти зациклен на спортсменах, така, скажімо так, середньовікової ланки і вище, то тобі треба приміщення щонайменше 100 метрів квадратних. Ну, якщо у тебе 20 людей займається, тому що це, ну, мало реально провести тренувальний процес. Можливо, можливо. Мені завжди кажуть, що от в Японії великі зали, такі спортсмени. Можливо, але я, наприклад, не думаю, що я не обладаю такими тактико-технічними знаннями, щоб можна в маленькому залі виховати хорошого спортсмена, тому що у нас є дуже багато таких динамічних елементів карате. І плюс це адекватна орендна плата, яка надається, до речі, завдячуючи співпраці, напевно, міської ради, тому що вони ж цю... Ну, да, це ухвала була прийнята там. І це дозволяє нам, скажімо так, мати на плаву, триматися на плаву і якось елементарно акумулювати якісь гроші на інші видатки. Тому що карате, як би там не було, це той спорт, який з 90-х років був на самоокупності. Якщо ми десь там працювали з міністерством чи з міським відділом, це були тільки додаткові бонуси, але вони, як правило, не вирішували всіх питань. Абсолютно. Фактично. Ось тепер про сам менеджмент. От, я і тоді, і я зараз рахую, тобто, я думаю, що зараз, напевно, ще більше ми маємо розуміти, що
тренер повинен бути менеджером для того, щоб донести свою філософію людям. Здебільше, ось чим ми стикаємося, здебільше населення, люди, вони далекі. Далекі, в принципі, тільки від карате, далекі від багатьох відів спорту. Ну, у нас багато батьків не розрізняє, чим карате відрізняється від айкідо, а айкідо відрізняється від, наприклад, джиу-джитсу. Так, ще багато. Там. Ми мусимо це довести, мусимо пояснити, що от у нас є такий шлях. Якщо ваша дитина буде займатися, він отримує такі дивіденди від того, від тих занять. Угу. А менеджмент – це вміння бачити, що потрібно людям. Наприклад, то, що я бачу останніх там 10-річчя, можливо, трошки більше, це певна, ну я не побоюсь того слова, деградація молодого покоління. Деградація фізична, деградація така емоційна. Люди, діти, вони дуже мало пристосовані до якихось критичних стресових ситуацій, з якими вони будуть зустрічатися в житті. Uh-huh. І саме спорт, можливо, доводить, то, що можливо, він доводить до тих стресових ситуацій, де людина має певну закалку, ну, гуртування характеру. І, наприклад, ті самі змагання, от раніше, якщо ти говориш, що ти не підеш на змагання, бо ти хвилюєшся чи боїшся, ну це було якби, ну, можливо, хтось так і думав, але він не хотів про це признаватися. Да? А зараз ми зустрічаємося з тим, що моя дитина боїться, вона не хоче виступати. Або моя дитина програла, ви знаєте, це не мій вид спорту. Тобто менеджмент... А може ми просто інші? Може ми просто такі, от, я скажу, ну от про себе, у мене такий самий підхід. Може ми просто дерев'яні, просто діти і інші? Може нам інший підхід треба шукати просто до теперішніх дітей? Так, світ міняється. Так, мені кажуть, от всі в телефоні. Перепрошую, але це річ, яка вже буде з нами на дуже довгі періоди. От, до речі, соціальні мережі. От тебе багато в соціальних мережах. Мене немало в соціальних мережах, та? Але наші от близькі, я думаю, що і тобі, і мені постійно говорять, блін, ну що, дофіга тебе там. От як ти відносишся взагалі, от твоє відношення до соціальних мереж і то, наскільки вони зараз потрібні, власне, в нашому менеджменті? Це шикарний інструмент для доведення масам своєї діяльності. Добре, якщо тебе менше стане в соціальних мережах, я думаю, що ми будемо деколи програвати. Тому що буде нас менше, когось буде більше. Угу. Ми мусимо, якщо у нас є якісний продукт, ми мусимо це доводити. А люди самі вибирають, чи це профанація, вони ж прийдуть, вони подивляться. А ти сам ведеш свої соціальні мережі, чи хтось займається ними? Ні, в мене є люди, які цим займаються. Я особисто веду свої особисті сторінки, а клубні, в мене є, як би, наші, скажімо, мої учні і люди, які, як би, мені там підказують. І мене б здоров'я б не хватило вести це все діло. Ну так, так, так. В такому форматі. Ось. І я рахую, що це, опять же, як ми будемо сприймати? Якщо це формат отримання інформації – одне, якщо це формат проведення дозвілля – це інше. Угу. Якщо людина живе там в соціальних мережах, це, ну, напевно, на користь не піде, тому що він повинен ходити в оточуючий світ і бачити реальність. А в соціальних мережах та реальність, вона так дуже подотичні. Угу. От. А якщо ти можеш через це донести, от у нас пройшли таке мероприємство, у нас є такі результати, то чому би ні? Угу. От, якщо раніше я приїжджав до газети «Високий замок», там у мене там я давав якісь змагання, інтерв'ю, і люди читали той «Високий замок», і це тоді вже був якийсь певний піар-ход, то зараз це ж набагато легше. Ти сидиш, ти дав, і в тебе так, там 5 тисяч людей продивилися, чим ти зайнявся, і які в тебе там результати. Інший момент, що твій піар, він повинен відповідати тої дійсності. Тому що проблема більшості соціальних мереж в тому, що люди більше намагаються, скажімо так, хотіти казатися, ніж бути. Ну, ми про це ще окремо поговоримо, тому що, ну, це взагалі це питання таке досить цікаве, досить динамічне, скажімо так. Скажи мені, от, будь ласка, от тут ще одне маю до тебе питання. От, різновиди версій, да, в карате. Ну, почнемо так з такого, да, от банального. Та, навіть між кіокушином і там, олімпійським спортивним карате, як ми його називаємо, да, от є там кіокушиновці говорять, там, чуваки, та що ви там, типу, ви там пригаєте, бля, непонятно, це вот, Токіо, там і 5-10, тобто скачете там півгодини і так далі. Наші, наприклад, про кіокушин говорять, блін, чуваки, ну яка там тактика? Ну ви вирубаєте, у кого скворечник сильніший, той і виграє. Да? Тобто, зрозуміло, я просто для і глядачів, і для всіх хочу пояснити, що в будь-якому спорті тренувальний процес формують правила змагань. Да? Тобто ми всі адаптовуємося під правила змагань. В кіокушині є такі правила змагань. Я думаю, що якщо кіокушиновець якийсь вийде по наших правилах, то, ну, однозначно програє. І однозначно програє наш спортсмен. Щоб просто розуміли, що зараз, скажімо, спортивні функціонери зробили з карате
стільки різних версій, да, наприклад, і зараз кіокушин і спортивне карате – це фактично два різних види спорту, і нас об'єднює, напевно, лише кімоно. Ну, я так думаю, можливо, що якась філософія, спільна історія і так далі. Ну, в принципі, оці от речі, це, і ми вже не говоримо, наприклад, є в спортивному карате ВКФ, організація, є в кіокушині ВКО, є в кіокушині купа вже різних федерацій, та я деякі федерації, як в нас, так само, я їх називаю конкурси домохазяїк, та, тому що насправді там люди, які не витримують конкуренції, ідуть туди. От взагалі твоє відношення про оту про величезну кількість різних федерацій. От про це от просто поговоримо. Навіть от в вашому виді карате. Я думаю, що історія розвитку людства, вона там дуже, дуже давен постійно мала такий сумбур. Якщо виникала якась одіозна особистість, вона, як правило, вимагала до себе певної сатисфакції. Певної уваги. Так, певної уваги. От всі імперії рано чи пізно вони якби розвалюються, рушилися. І коли керівником тої імперії, тої організації знаходилася та людина, на якій все трималося, воно трималося. У вас теж Гетін Фунакосі свій час він мав монолітну організацію. Так. Після того кожен, хто, можливо, достойна людина, вони організовували свої. Але проблема історично складається в тому, що якщо організація дробиться на багато інших, то втрачається якість, втрачається монолітність, втрачається вага в суспільстві. І саме це проходить у всіх організаціях. Наприклад, скільки організацій боксу? Я недавно знав 6 організацій світових. Я був дуже здивований. Що торкається карате традиційного, нетрадиційного, дуже багато. І в тому, що немає певного ліцензування, немає певного, скажімо так, розуміння, де є бренд, де є, нема бренду. Ну, от на твою думку, ознаки серйозної організації, от які от? Конкуренція. Конкуренція, якість спортсменів, якість проведення турнірів, якість тренерів. В сильній великій організації це неминуче, тому що там є селекція. Там є селекція спортсменів, селекція тренерів. І от, наприклад, з тим, я не знаю до кінця вашого специфіку, але в кіокушинкай карате всі чітко знають брендові сильні організації. І як би вони не замовчували, вони чітко розуміють вагу медалі, наприклад, ВКО, і вагу медалі в іншій федерації. От, і, як на мене, це шлях, який кожна організація повинна пройти. Потім ті спортивні функціонери розуміють, що для того, щоб досягати в общосвітовому масштабі результату, вони повинні об'єднуватися. Що фактично зробила свій час? Ви зробили раніше. У вас ви зробили з середини, по-моєму, навіть з кінця 80-х років почали об'єднувати. І зараз ви маєте так чи інакше таку досить паналітність, потужну організацію. Я дивлюся ваше змагання. По рівню організації змагань – перфект. От іменно. По спортсменам, якщо ми говоримо про такі серйозні турніри, дуже. Дуже, дуже потужні, я без підхалімажа говорю, мені подобається рівень розвитку теперішнього ВКФ після зміни ваших правил. Звісно, що відклалась відбиток вимоги Міжнародного олімпійського комітету. От, і це якби, ми побачили це по тиквондо. Ви, до речі, ще тримаєте марку, тому що олімпійське тиквондо для мене дуже незрозуміло останнім часом. Без образ, просто я кажу, як людина, яка дивиться зі сторони. Хоча я знаю, що це також потужний від спорту, але то, що вони там довели до якогось маразму певні свої правила, ну факт є факт. Але вони в Олімпіаді, а мені. Так, і повірте мені, що кіокушинкай карате, одехто мені там говорить, що от ми вийдемо. Ми не вийдемо таким форматом кіокушинкай, як зараз, такими правилами. Нам не дозволять війти. Нам треба буде зробити, я назву таке слово, кастрований кіокушинкай. Ну, апгрейд такий серйозний зробити. Так, я собі навіть не уявляю, який спосіб захисту і яка тактика. Ну, я тобі скажу, в нас в плані, якщо брати вже, як, ми все одно виходці з стилю там Шотокан, Годзюрю, Шитерю, там Вадерю, да? То насправді то, що зараз зробили правила з
Ну, це складний симбіоз насправді. Тобто вони позабирали дуже багато речей, ну, як на мене, хороших речей, класних речей. Там. І зараз подивитись японські GKA, наприклад, ну, блін, дуже, мене дуже, да, традиційний. Мене, мої спортсмени, власне, ми виступали по тій версії, ми дуже любили ті правила, ми вигравали по тих правилах. І насправді, ну, я, мені ну, дуже довго часу, скажімо, зайняло те, щоб я адаптувався під теперішні вимоги ВКФ, тому що я ж так само в ВКФ прийшов, там, умовно кажучи, відносно там недавно, там років 15 назад. Та? І ну, цей от час ми зайняли тим, що ми ж, у нас ж було направлення взагалі в клубах федерація, це ж федерація Сіньцьобо, я думаю, ти так само знаєш, це у нас там таке карате було, справжнє карате, скажімо так, в вашому розумінні. Да? Хоча зараз я говорю про те, що ну да, сучасне карате, воно, звичайно, відозмінене трошки. Я от наступне питання так трошки підведу. Ну, але я ще раз говорю про те, що будь-яку підготовку формують правила. От ще одне наступне питання є стосовно, наприклад, ката. Да? От, особисто я вважаю, що ката і куміте – це два окремих види спорту, фактично, зараз. Не знаю, як в Кюкушині. В нас однозначно так, тому що система підготовки просто ну, кардинально різна. Да? Але от я недавно говорив з таким, ну, для мене це серйозний майстер карате, такий Юрій Єремчук. Ми говорили з ним про ката. Да, і я говорив йому, що, ви знаєте, мені здається, що із-за того, що ката зробили спортом, воно, ну, це вже, скажімо так, це неправильне ката. Це не то, щоб неправильні якісь речі там роблять і так далі. Мені здається, що ката із-за цього загубила. І, знаєш, як гімнастика. Типу, є правильна гімнастика, є неправильна гімнастика. Змагальне ката – це вже неправильна гімнастика. Все одно люди борються за швидкість вже. Гублять десь мощ, гублять десь інші якісь аспекти. От що ти про це думаєш? Ну, я доведу ту свою думку. Історія циклічна, і так. То, що було дроблення от, по федераціям, якщо ви хочете досягнути успіху в житті, то в житті і в спортивному житті, угу. І претендувати на якесь певне місце в сучасному спорті, організація об'єднується. І Кюкушінкай і карате зараз має... Ну, ти віриш, що ви можете об'єднатися назад? Повністю ні. Так же, як і ви повністю ж не об'єднаєтеся. Ну, тобто ви може устранити правила і єдиної колони йти в Олімпійські ігри. Але в мене дуже великий скептиз в тому, що ми колись можемо стати. Якщо там деякі гарячі голови говорять, що я впевнений в тому, що ближайші 20 років того не стане. Це по різним причинам. Це окрема тема для інтерв'ю, якби трошки знутрі я знаю певні ставлення Міжнародного олімпійського комітету до карате. Але це правильний посил. Наприклад, мій погляд такий, що чемпіонат України отримання майстрів спорту. Якщо виступає, допустимо, у нас для того, щоб здобути майстра спорту, ну, треба там пройти певне граніло відбору і дійсно там достойне. А є такі версії, де я називаю чемпіонат водокачки. От там вони також майстрі спорту. Для мене повинен бути загальний турнір по загальним правилам. Тому що 95% правила однакові. Проведіть загальні турніри, і от тоді от ті люди, які займають там умовно по спортивній класифікації, умовно перше там друге місце, тоді мають право претендувати. Це глобальне питання, так. Це ж міністерство і так далі. Тобто тут що торкається ката? Ну, мій клуб і я ката приділяю дуже велике значення. Тобто воно допомагає для це певне так. Треба зрозуміти. От ти, до речі, сказав, що у вас, ну, ми колись ту тему задівали, але що у вас дуже велика відмінність від куміте і ката. Що ритміка, біомеханіка ката, воно ну, не завжди, а зазвичай навіть може там притормажувати рух спортсменів в куміте. В кюкушині ще більше різниця. Ще більше. Ще більше. Ще більше. І чому ви тренуєте тоді ката? Це, по-перше, це є розділ. Якщо я в спорті, це є певний розділ змагання. Понятно. Якщо я відійду від того, то я как би, перестану бути спеціалістом, мій клуб не буде мати яких певних таких результатів. Це вимушений варіант. Один з виду програми, да? Так, програма. Ну, це вимушений варіант. І я колись взагалі ката не займався. Але я розумію одне, що якщо спортсмен, як правило, катіст, добре виконує ката, він обладає певною хорошою технікою. Це певна хороша техніка, це певний діалог з собою при відпрацюванні, віддає емоційну і фізичну допомогу в куміте.
Якщо розібратися, чому так поділяється, тому що сучасне карате все більше відходить від канонів. Ката – це канони, ката – це баланс, танден, вміння відчути це кіме і багато-багато інших технік, щоб я не казав багато там термінів незрозумілих. І, ну, я їх всі розумію, ті, хто подивляться, ми все знаємо, про це все знаємо. Так, діло в тому, що якщо ти приділяєш увагу ката, ти займаєшся карате. Ну, ти займаєшся карате, тому що ти відійшов, це певний ритуал, перше, і по-друге, ти розумієш основи. Все, правильно ти сказав, залежить від правил змагань. Сучасні правила змагань, вони не такі, які закладалися майстрами, коли всі ката працювали. От в тому є основна суть. Але це певна харизматика, це певний традиціоналізм, який ми мусимо нести. Нашому станому, ну, він хоче на кого образити, який боксингом, там, чи який з бойовим мистецтвом, який взагалі до карате має відношення, як тільки от відділи кімоно. От. Це от мій погляд. Однозначно, якщо людина вивчає ката, паралельно вона має хороший заділ на те, щоб виступати в куміте. І в кюкушині це є. Як правило, хороші катісти, у нас хороші кумітісти. Але це не тому, що ця техніка максимально експоліюється на куміте, тому що вони вміють працювати над собою, це тому що це є діалог з собою. Тобто це як певна зосередженість на тому, чим ти займаєшся. Ну, зосередженість, наприклад. Я взагалі, знаєш, от я завжди говорив, я задавав собі взагалі запитання колись, типу, що таке взагалі ката, так чисто філософське, да? Мені здається, повторення руху, їсти, наприклад, це теж ката. Ходити – це теж ката. Ну, тобто, отак от, якщо чисто філософське, і, ну, от японська філософія, да? От в них дуже багато послідовних речей ката, тому що вони їх доводять до ідеалу. От в японців є таке в їхній ментальності, вони все хочуть, щоб це було, ну, ідеально або наближено до ідеального. Тобто мені здається, що це такий от більш глобальний момент. Але якщо ми говоримо про спорт вищих досягнень, то дуже тяжко бути в двох розділах. Треба спеціалізацію. Ну, в нас взагалі це нереально. У нас взагалі це нереально, і це взагалі це. Ну, що так, щоб ти розумів, в нас в клубі взагалі ката нема. Ми взагалі від нього відмовились, тому що в спортивному карате взяти медаль з ката на рівні Європи. Я вважаю це нереальним взагалі. Тому що там дуже багато політики, там дивляться за прапором. Там дивляться, ну, скажімо, там вже є традиційно складені там кількість держав, які заходять постійно в призери, і там забитись українцям, ну, не знаю. Ми перед собою такий виклик, звичайно, федерація ставить, ну, але я мало в це вірю, що це може якось там реалізуватись. Хоча, якщо чисто візуально дивитись за ката, наприклад, там кіокушина і ката, наприклад, в олімпійському карате, ну, мені здається, по швидкостям в нас чуть порізвіє і по динаміці. Я схиляю голову, я дивлюсь ваші ката, я не знаю, це хай-левел. Ну так, да, ну, але ще раз говорю, от то ката, воно вже загублені от всі ті речі, про які ми говоримо традиційні в ньому. Це сугубо спорт, це все сконцентроване тільки на картинку, щоб воно візуально гарно виглядало і так далі. Багато традиційних речей, від яких починалось карате, там вже їх взагалі в поміні просто не існує. Ну, кюкушинські ката, вони... А вас навпаки. А вас ще поки що воно всередині є. Ну, кюкушинські ката, вони ж прийшли від традиційного карате, фактично всі. Відозмінені. Ну, з Гудзірюба. Так, ваш пінани, чи як вони там називаються, так? Пінани. Вони дуже нахіяні. Це хіяни, по суті. Вони там чуть-чуть відозмінені. Абсолютно, ну, це фактично однаково. Що знову ж таки доказує те, що карате має спільну історію, це все одно був колись один вид спорту, просто нас потім порозділяли. Це як мова. Є слов'янські корні. Є болгарська, є українська, є білоруська, слов'янська. Добре, скажи мені, будь ласка, таку річ. Спортивні результати в кіокушині, але ми, ще раз говорю, не будемо говорити про якісь там незрозумілі версії, от говоримо про ВКО. У вас є чемпіон світу в Україні? Чи призер чемпіонату світу? Чемпіон Європи? Чемпіони Європи є, так? А розкажи взагалі про специфіку. Просто я знаю, що вас на чемпіонаті світу нереально тяжко взяти медаль. Ну це, типу, просто це яке. Ну, ну, по-перше, хочу сказати, що Україна до війни вона зробила якісний ривок. І Україна відносилася до трійки, напевно, найбільш потужних країн. Це завдяки тим от клубам і взагалі, ну, взагалі завдяки вашому поколінню вже фактично, так? Планомерному розвитку. Україна ніколи не пасла задніх, але останніх років 10 у нас шов такий якісний стрибок до верху.
І подекуди ми здобували навіть перші командні місця на чемпіонатах Європи. Там дуже велика конкуренція. У нас є такі потужні країни, як Польща, Литва, Болгарія, Угорщина, Іспанія. Традиційно сильні, так. Так, традиційно сильні. Це Скандинави, до речі, дуже підтягнулися. Тобто у нас конкуренція в тому є. Виграти Європу ми мали і чемпіонів Європи по всім віковим групам. Угу. От, по дорослих теж, так? Так, так, так. Угу. У нас були чемпіони Європи, і ми їх регулярно привозимо. Світ, ну, навіть от останній чемпіонат світу, на якому я був, це місяць. Ну, але це вагові категорії були, так? Так, і по абсолютки ми його побрали. По абсолютки. Чемпіонат світу був по ваговим категоріям, ну, ми пройшли всіх, крім японців. Угу. От, ну, ми японців навчились перемагати. Ну, нам дуже тяжко, там дуже хороша школа. Тобто всі мої спортсмени, всі спортсмени України, які виступали, ми зупинились на японцях. Угу. І я коли дивився навіть розминку їх, я розумію, що є два карате. Є карате світове і карате японське. Угу. Вони, ну, вони по-іншому б'ються. Да, ми намагаємося впитати. Що нам не вистачає? От філософське питання. Розумієш, я впевнений в тому, що ми віджимаємось не менше, присідаємо, напевно, навіть більше, ніж японці. Жмемо, ми розуміємо карате на свій розсуд, але ті швидкісні, динамічні характеристики, які обладають японські спортсмени, для мене це якась недосяжна мрія. Uh-huh. Вони динамічні, б'ючі, вони настільки, от вони витримують темп. Ну, кікушин — це дуже енергозатратний від спорту. Так. І так витримувати темп, як вони, ну, для мене це якесь, як з іншої вселенної. Uh-huh. От, звісно, що японців теж перемагали, але наша шиновська збірна японська, вона надпотужна. Звісно, uh-huh. надпотужна. І тут вихід тільки один — до тебе їхати і приймати досвід. Тому що карате розвивається. Японське карате 90-х років, ти бачив також, воно не таке. Зараз карате японське дуже динамічне. Uh-huh. От, і рівень тої динаміки, швидкості набагато більше, ніж було раніше. Uh-huh. То треба приїжджати вчитися і ту кальку привозити сюди. Я тобі, знаєш, що скажу? От, наприклад, з мого, це я так само. В нас був період 4 роки до Олімпійських ігор. Приїжджали японці на прем'єр-ліги і просто вигравали все. І я вивчав, я сидів, я дивився, що вони, як вони. Якщо в нас, наприклад, всі атаки були сконцентровані на ми стартуємо всі з передньої точки, вони навпаки з задньої працюють. Тобто зовсім інший підхід, але ми навчилися їх перемагати. Насправді їхній виступ на Олімпійських іграх був провальний. Тому що вони ще рік, пандемія зіграла велику роль, вони рік законсервувались, нікуди не поїздили. Якщо б вони менше їздили, вони б краще б виступили, тому що до них би європейці і всі решта б не підібрались. А так як вони багато дуже показувались, всі до них пристосувались і навчились їх перемагати. Хоча японська школа, я погоджуюсь, і у нас в олімпійському карате це хороша школа, це якісна школа, це класна школа. Ну, але приємно, що вони, наприклад, запрошують вже наших майстрів, наприклад, для того, щоб там проводити якісь моменти, якісь семінари і так далі. Тому що ми вже їх починаємо десь там хлопати, і це якби приємно. Скажи мені ще таку от ситуацію. От на чемпіонаті світу, у вас є чемпіонат світу, який проводиться раз в 4 роки, да? І він тільки в Японії? Абсолютно вагова категорія. Абсолютно тільки в Японії. І до якого етапу, наприклад, пробивались от українські спортсмени? Максимально, який був результат? До вісімки. До вісімки. Ну це круто. Ну, це круто. Кубок світу, у нас були призери на Кубок світу по ваговим категоріям. Зараз у нас є призерка дівчина і хлопець. У нас з Лохвіця брав минулого чемпіонату світу. Там ми маємо можливість конкурувати. На чемпіонаті світу ще не в шинки пошинка карате. Жоден ні японець не становився чемпіоном світу в абсолютної категорії, в призах були. От. Але ця гегемонія, думаю, впаде, тому що у японців дуже хороша селекція. Це є легкі та середні ваги, там у них дуже хороші спортсмени і менша селекція там, де тяжкі спортсмени. А от я тобі ще раз розкажу, чому, власне. Міжнародний олімпійський комітет при обранні того чи іншого виду спорту дивиться, щоб медалі і нагороди були розпреділені по всьому світу. І якщо є певна гегемонія якоїсь країни,
то відповідно, ну вони ж це розуміють. Це ж кожна медаль на Олімпійських іграх, це ж політика. Да, тому це так само, я думаю, що це так само один з причин, чому ми знаємо. Да, тому, ну, тут я спілкуюся з людьми, які там входять в Міжнародний олімпійський комітет, скажімо, мав честь спілкуватись. І мені так і пояснено, каже Сергій, тут розвиток спорту, скажімо так, його там динамічний рух там по світу, це не показник. Показник певні моменти, щоб кошик медалі не розбавлявся певними країнами. Угу. От. Тому що якщо повноконтактне карате увійде, то Захід, Америка, там, скажімо, та ж сама Європа, вона здебільше буде мати негативний вплив, тому що ці медалі, скоріше всього, підуть у Східну Європу. Підуть туди. Там, да. Східну Європу, ну, да. Або Японію. Да. Слухай, скажи мені, ну от, а от вас взагалі, що вас всередині організації говорять? От, власне, чому от олімпійське теперішнє карате, воно війшло? Чому, наприклад, ваше туди не попало, мається на увазі Кюкушин? Угу. Це пов'язано от, ну, з цими тільки факторами, чи ще? Чи як? Ну, от чисто на твою думку. От, ні, думаю, я якби сформував свою думку. І вже я розумію, що, по-перше, ви раніше зрозуміли, що вам треба йти єдиним монолітним кулаком. І ви робили ці поступи років за 10 до нас. І ви якісно це робили. Я повторюсь, я бачу рівень проведення ваших змагань, рівень ваших суддів, підготовку. Ну це ж все звіння одної цепі. І якби тут ви в свій час це зрозуміли, ви зайшли в спорт-акорд. От, і це, і ви ну, це давно, це давня історія. Так, але ми ще не зайшли в спорт-акорд. Да, насправді, я тобі скажу, в спорт-акорд, потім Всесвітня антидопінгова організація. Знаєш, от я тобі чесно скажу, от Кіокушин, да, для мене це ну, класний все вид спорту, але насправді ви мало де інтегровані. От якщо ми беремо, наприклад, спортивне карате, то, ну, наприклад, я в Азії трошки попрацював і так далі, вони інтегровані всі, типу, в азіатські ігри, зараз от стали, європейські ігри, панамериканські ігри, всесвітні ігри, там на Олімпіаді вже побували, тобто насправді інтеграція цього виду спорту дуже багато. І що саме основне дало, це дійсно це те, що були в спорт-акорді, те, що були в антидопінговій організації. Це є дуже важливі речі. Мені здається, цього от не вистачає в плані, ну от, десь чуть, скажімо, ваше правління, ваш оргкомітет не допрацьовує. Мені так здається. Членами ВАДА ми вже являємося давно, членами Кукушенка і карате. От, але коли нас запрошували в спорт-акорд, ми крутили носом. Це на початку 2000-х років. Ага. От, тому що на той момент японці бачили розвиток карате трошки інакше. По-іншому. А зараз ми вже стоїмо в черзі туди. А нам уже не дуже воно. Там вже є. Там дивись, які види спорту позаходили. Там вже, в принципі, ну, вони там, умовно кажучи, як чиновники розсуждають. Ну, там же є якесь карате, ну є і є. А далі заходять, скажімо, зараз туди зайшли і тайландський бокс, і кікбоксинг, вако і так далі. Тобто там вже достатньо. З лоукіком, до речі, ну, каудин правила. Тому... Що торкається от вашого напрямку, який зійшов? Наприклад, ми чомусь розуміли, і, в принципі, наше правління розуміло, що карате зайде як від спорту, і потім буде поділення. Як боротьба вільна, там, класична боротьба, як легка атлетика. Вона, це би було правильно, мені здається. Так, але ваше... Ваше правління, ваші якби, люди, які керували цим, вони сказали, що от наше карате – це єдине правильне карате, хочете виступати – виступати. Да, була така правильна політика, я погоджуюсь. І це було неправильно. І це було дискримінаційно, тому що ми не можемо. Ну, от власне, виступати. Власне, не можемо із-за складності правил. Ми про це говорили і починали розмовляти про це. Ви не можете по наших правилах, ми не можемо по ваших правилах. Перепрошую. Тоді говорили. В ВКФ заходить тип, Шотокан, Вадарю, Шитерю, Годжурю і Кюкушин. Кюкушин може право виступати в наших змаганнях. Приїжджайте. Ну, звичайно, що ніхто не приїжджав, тому що розумів, ну, фактично... конкуренцію неможливо. Конкуренцію. Мені здається, навіть пару турнірів це... пробували і хтось, до, але... І до речі, це ж вплинуло на негативний... ну, скажімо так, це вплинуло на голосування. Так. І саме, ну там не тільки цей чинник, але це був один із чинників, що дуже багато організацій повноконтактного карате не зрозуміли, писали там певні листи, добували сатисфакції. І саме це от якраз от вплинуло такий варіант. Як на мене, то Федерація ВКФ потрібно було більш лояльно ставитись, а не узурпувати от сутність карате тільки от на собі. Тобто треба було поділити, і тоді би всі мали би певний, скажімо, результат.
Слухай, скажи мені, будь ласка, ще про таку річ. А от, наприклад, от в твоїй тренерській кар'єрі, да, ми так трошки від того відійдемо, хто в тебе от, от реально, кого ти от можеш назвати своїм найкращим учнем? От спортсменом, який досяг найвищих спортивних результатів? І от. Найкращий учень – це той, який через 10 років побачив тебе через дорогу, підійде і привітається. А не морду відвертає. Це такі трошки два різних формати. Якщо ми, ну, я зрозумів, ні, що... давай спортивну складу візьмемо. На сьогоднішній момент. У мене одне з топових моїх спортсменів – це є моя сестра Мутіна Наталія, вона семикратна чемпіонка Європи. Угу. Це Аня Сипко, вона призерка Кубку світу. А Аня Сипко вона займається? Вона недавно вже відійшла. Я пам'ятаю ту дівчинку, мені здається, це вона така сильна. Вона в наш коміте в основному виступала. Це вона на початку 2000-х. Вона потужна була. Це Тарас Гаврилець, стара плеяда. Він сенсей, четвертий дан. Один з моїх перших учнів, до яких до сих пір. Він, до речі, дуже ставиться так, знаєш, не то, щоб це, як його, дуже ревностно до всяких різних організацій кюгушиновських таких, знаєш, паралельних, які він розуміє, що там особливо, навіть, знаєш, коли ми там розподіляємо кошти там на дитячого тренера і так далі, він такий, блін, ну вони ж не показують результату, ми ж сильніші, ми ж круче. Я це, Сергій, розумію, але тут це можуть не всі розуміти, там члени комісії і так далі, тому тут якби така ситуація. У мене, скажімо так, і, опять же, до війни у нас росла дуже велика така плеяда молодих спортсменів, які ми, на жаль, зараз, ну, якщо не втратили, то зараз вони не тренуються, тому що вони повиїжджали за кордон. І, якби, маю надію, що ми утримаємо хоча б ту левову частку тих спортсменів, mm-hmm. щоб вони не пропадали. А за кого зі спортсменів ти отримав заслуженого тренера? Чи там був комплексно? Комплексно було. Заслуженого тренера отримав у 2003 році. І мене було тоді плеяда спортсменів. Mm-hmm. От, ну, всіх, ну, от, Тарас Ковальчук, Ярослав, це також у нас mm-hmm. наша зіночка. Так, зараз у нас молоді спортсмени. Це вже в моєму клубі вже існують спортсмени, які виховали мої учні. І я рахую, що тренер тоді хороший, коли твої учні перевищують тебе. І я, наприклад, дуже радий, коли в мене мої спортсмени, моїх учнів показують результати. У нас внутрішня конкуренція дуже сильна. Але, ну, наприклад, останній чемпіонат Європи, який ми таки масово приїхали, то було в призах два моїх спортсмена і 12 спортсменів моїх учнів, які були в призах. Це вони тренуються в тебе? Чи, ну, як? Вони тренуються в твоїх учнів, вони тренуються в твоїх учнях і в тебе, чи вони тренуються тільки в тебе? Ні. Як відбувається в клубі процес? У нас є збірна команда, яка збирається і тренується. Там у нас є штат тренерів, які за цим спостерігає. Ось, але здебільшого, десь на 90%, вони тренуються своїх тренерів. Ну, мій погляд на це, що найкраще повинні тренуватися з найкращими, але тільки тренер, який довів спортсмена до певного рівня, mm-hmm. має можливість йому вкласти ту інформаційну базу і технічну базу, яка йому потрібна. Але це тільки тоді, коли ми знаходимося в одному місці, в одній локації. Тоді ми можемо збиратися, тоді можемо mm-hmm. проводити спаринг-сесії тощо. Якщо б це була, наприклад, там локація дуже далеко, то, звісно, стало б питання розвитку того спортсмена. Він змушений був би приїжджати до нас якось, mm-hmm. якщо мав би спортивні амбіції, тренуватися разом з сильними. Тому поділення такого, що от тільки в мене, я ніколи не узурпував цю владу. От, і я рахую, що... Ну, коротше, ти не бив по амбіціях по їхніх. Ні, абсолютно. Тобто, mm-hmm. і це, напевно, правильно. Тому, це що, правильно. Тому що не факт, що я краще, ніж його тренер. Розумієте? Не факт. То, що я знаходжуся на вершині тої піраміди, це ж не показник, це просто дань традиції, то, що я започаткував це. І я впевнений в тому, що деякі мої учні вже можуть ліпше, ніж я, дати інформацію, потренувати. Та, звісно, що в мене є досвід, але я не Бог, і думаю, що якщо в них це виходить, то без питань. Угу. Ну так, ну це дуже круто. І це. А скажи мені, що таке, легше готувати до змагань жінок чи чоловіків? Ну так, от так, чисто от... Мені легше з жінками. Було. Тобі легше з жінками, було так? Було жінками, вони більш виконливі. Здебільше. Добре, але рівень конкуренції? В Україні невеликий, в Європі дуже потужний. В Європі жіноче карате настільки... Ну, там змагання, що хлопчики, що дівчаток майже в однакових кількості проходить. Ого. Тобто там дуже багато жінок займається. У нас в зв'язку з нашою ментальністю, патріархальним укладом життя, як би там не було, ми маємо такі результати. Нашою клановістю. Так. І пішло-поїхало.
Я зрозумів. Ну просто, от, наприклад, я завжди повторюю слова свого діда, вони в мене там закорінились так далеко. Він завжди говорив: хочеш швидкий результат, візьми легку дівчину або тяжку дівчину. Про спорт. Хочеш продолбати все життя, візьми хлопця середньовеса. От він, я думаю, що то, в принципі, до всіх видів спорту таке, так, правда? Європейське карате, європейська конкуренція, вона настільки різниця з нашою внутрішньою українською конкуренцією, що отут тут топи, а приїжджаємо туди, там ох, як тяжко. Я завжди дивувався, коли я приїжджав на міжнародні змагання, дивився виступи жіночої категорії. Я був би щасливий, якщо б у нас така кількість була. Жінки – це як комети. Вони швидко злітають, ну, а потім соціальне життя їх забирає. Звичайно, так. З чоловіками легше в плані того, що це пролонгована робота. А не травматично, ну, для жінок? Ну, тому що основні удари, там, скажімо, в грудну клітку і так далі, тому подібне. Це, ну... Я не думаю, що травматичніше, ніж гімнастика, там, наприклад, чи футбол. Серйозно? Так. Да. Ну, тобто гострих таких травм. Ну, я, наприклад, дивився травматизм по видам спорту, то... Ну, ви і тіло готуєте хорошо до того всього. Так, там заготування, і, опять же, якщо ми говоримо про високий рівень там травматизму, ну, він, ну, як от на велоспорті. Я дивився, як підходять після Тур де Франс ті спортсмени, то я думаю, що карате тут ми десь там збоку знаходимося взагалі по тому відновленню. Ну, я погоджуюсь, може так воно дійсно є. Скажи мені, а от як виглядає зараз от картинка? Можеш от намалювати картинку сучасного, успішного тренера в Україні? От ти вважаєш себе успішним тренером в Україні? Тобто можна, от давай так, я перефразую, чи можна карате заробити? Так, звісно. Можна, так? Да? Тобто, але треба мати великі потужні клуби. Я для всіх глядачів хочу нагадати, що Сергія клуб, ну для Кіокушина це мега. Великі, от до війни це скільки було? 2600. 2600 людей, щоб розуміли. На минулих вихідних проводили турнір на там 500 з лишнім спортсменів. Да? Тобто, ну зараз ми розуміємо, зараз війна там пройшла і так далі, тому подібне. Просто в моєму розумінні клуб, ну в нас насправді в спортивному карате теж дуже мало великих клубів, да, там є. Є от наш клуб, там є в Києві там пару клубів великих, але в основному це ж то там до 100 чоловік, правильно? Я думаю, що у вас так само. 100 це вже крутий клуб вважається, так? Ну, тобто, от збудував таку величезну імперію. Тобто, це то, що може дійсно приносити гроші, це ті гроші, на які можна жити, так? І можна себе нормально почувати. Ну, на мій погляд, питання взагалі східних одноборств – це напускний альтруїзм. Напускний альтруїзм. Чому? Тому що більшість тренерів чомусь, ну не більшість, раніше так психологічно було закладено, що тренер це повинен ходити бідний і тим самим, як би, напевно, влікати своєю постаттю інших людей. Теж бути бідними, так? Влікати, мається на увазі, показувати, що він настільки альтруїстичний. Я рахую так, що кожна робота повинна оплачуватися, якщо тренер не буде мати матеріальної сатисфакції, тому що в нього є своя сім'я, в нього свої якісь певні трати, які він повинен нести, то він повинен про це сміло сказати. Але для того, щоб заробляти, то повинен бути професіоналом. Карате – це бізнес? Карате – це позначно бізнес. Це форма підприємницької діяльності. Ну, і непоганий бізнес, насправді. Ну, скажімо так, до війни – так. Угу. До війни. Ось і але він працює тільки тоді, коли ти даєш якісний продукт, тому що профанацією ти займатися можеш там рік-два, так. А далі люди це зрозуміють. І тут розкусять. Так, і тут дуже важливо, щоб рівень твоїх вкладань в себе відповідав рівню твоєї подачі інформації. Якщо це існує, то тоді ти будеш знаходитися на тих бізнес-ланках. Якщо десь тут щось провалилося, все, ти приїхав. І здебільше, якщо людина професійно займається тим, вона може заробляти адекватні гроші, які відповідають рівню його амбіцій. Угу. Я так це бачу. А скажи мені ще таку річ. От є місто, давай в умовах міста, є місто Львів. Є дуже багато різних єдиноборств. Різних там. Чи багато, на твою думку, у Львові є людей-профанів? Ті, які розводять, не дають, скажімо, неправильну, скажімо, не то, щоб неправильну інформацію, а просто навіть дискредитують ті чи інші єдиноборства. Чи багато їх? Ну, якщо без протоколу, так.
Ні, ми з протоколу, ми говоримо про це. Без протоколу, так. Та дійсно у нас немає якоїсь певної сертифікації кожного. Це в будь-якій сфері, мені здається, так є. Ми ж не знаємо, я впевнений, що і в боротьбі є такі люди, і в боксі є такі люди, і в інших видах спорту. Ну, вони існують. Але тут є таке непреложне правило, вони не виживають. Це час покаже. А от звичайний юзер. От я звичайний юзер, просто от людина, яка прийшла з вулиці. Я не розбираюсь в тому, як мені розпізнати серйозну організацію і ту організацію, яка мене розводить. Рівень конкуренції, рівень проведення заходів. На що людям треба звернути увагу? Змагання. Рівень проведення змагань. Рівень тої конкуренції, яка там. Тобто, всього. Якщо змагання проводяться в якійсь, я перепрошую, там школі, незрозумілий рівень, незрозумілі нагороди і дискотека 3 чоловіка, значить, про серйозність організації годі говорити. Скажімо, це один з чинників. По-друге, це рівень тренувального процесу. Однозначно, якщо батьки зацікавлені в розвитку дітей, вони повинні хоча б розуміти, що відбувається на тому тренуванні. І по-третє, це треба просто залізти в інтернет і отримати інформацію. Якщо організація працює в хорошій європейській та міжнародній організації, клуб, наприклад, то це запорука того, що буде якийсь перспективний розвиток. Якщо це профанація, це інтернет видасть на раз-два. Ну так, я погоджуюсь. Можеш охарактеризувати однією фразою? Твоя робота або робота спорту, робота кіокушина, робота карате в умовах війни? Вижити і зберегти. Ну, на цьому ми і завершимо. Хочу всім глядачам ще раз нагадати, що карате одне і єдине, нас розділяє лише певні види правил і певні направлення. Але я хочу побажати всім, щоб ви в тому карате, яким ви займаєтесь, чи це кіокушин, чи це олімпійське карате, залишались професіоналами. Дякую, Сергію, за приємну розмову і до наступних зустрічей. Все добре. Все, дякую.